Початок повномасштабної війни з Російською Федерацією порушив стабільність різних сфер життєдіяльності усіх міст України, серед них і Сміла. Незважаючи на те, що місто поки знаходиться в тилу, викликів постає нині багато. Надання належних освітніх послуг і завершення навчального року в умовах воєнного часу також залишається непростою задачею. Тож саме ці питання обговорили 27 квітня на профільній нараді під головуванням заступника міського голови Сміли Тетяни Карло. Через місяць закінчується освітній процес, нам потрібно підбивати підсумки, нам треба буде видавати дітям документи про закінчення базової та середньої освіти, тому питань на сьогодні дуже багато. Викладання шкільних дисциплін навчальні заклади міста організували з використанням форм дистанційного навчання на різних онлайн-платформах. А ось з позашкіллям та роботою спортшколи в місті складніше. Я спілкувалася із тренерами із спортивної школи, і вони однозначно пропонують проводити заняття не дистанційно, а вийти на роботу в травні. Але вони не бажають ставити, наражати на небезпеку дітей і пропонують проводити заняття або на відкритому повітрі, або в приміщенні, які або пристосовані як бомбосховища, або мають бомбосховище. Я маю інформацію про те, що займаються громадські організації самостійно. Займаються у 7-й школі і займаються Локомотив, клуб на залізничників. Батьки приводять дітей на заняття, перебувають з ними під час заняття і уходять. Це юридичні особи, не комунальні, проводять ці заняття. Аналогічно хочуть і наші тренери проводити заняття. Єдине, що от деякі секції можуть так проводити, а така секція, як гребля, то їм треба тільки вода. Вода і стадіон, іменно стадіон «Юність». Стадіон «Юність» не має пристосованих приміщень і не має бомбосховища. Нині було прийнято рішення найперше промоніторити і вивчити думку батьків, вихованців спортивних секцій і лише потім зробити зважені висновки щодо подальшої роботи Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Також учасники наради 27 квітня підняли питання роботи дошкільних навчальних закладів у Смілі. Дошкільні навчальні заклади наразі перебувають всі на простої. Ми промоніторили батьків, бажаючих, ті, які діти хотіли відвідувати садочок, з метою, чи є потреба відкриття чергової групи. Тобто станом на сьогодні 69 батьків виявили бажання, щоб їхні діти ходили до чергової групи. Поки, зважаючи на складну безпекову ситуацію, про відкриття навіть чергової групи для дошкільнят у Смілі не йдеться. Навчальний рік у школах планують у Смілі завершити 27 травня і вже готують цьогорічних випускників, котрі постали перед складним вибором, складати мультимедійний тест, що став альтернативою скасованому зовнішньому незалежному оцінюванню. Навчальний процес наразі триває дистанційно і розпочалася четверта чверть, вона буде закінчуватися 27 травня. Тобто поки що ми плануємо останній дзвоник, звісно, що це онлайн. Так як військовий стан оголошено до 25 травня, ми будемо дивитися по ситуації, можливо, до 27 травня будуть якісь зміни. Так що кінець навчального року 27 травня. Я хочу сказати, що 11 клас зараз відпрацьовується схема, ви знаєте, що зовнішнього незалежного оцінювання не буде і державної підсумкової атестації, але буде єдиний тест. Яким чином він буде проведений, є вже вимоги до його проведення. Зараз відпрацьовуються питання по приміщеннях, забезпечення і дотримання вимог, тому я думаю, що пізніше ми теж про це поговоримо. Попередньо планують, що на тернах Сміли працюватимуть 3 пункти державного тестування у приміщеннях смілянських шкіл, що раніше також були задіяні у проходженні ЗНО.